Італійська армія невдовзі почне вирощувати марихуану. Жодного криміналу, таке в армійців замовлення від Міністерства охорони здоров'я. Спільний проект військових та медиків покликаний вдвічі скоротити витрати важкохворих на знеболювальне. Більше розповість Олена Руденко. Заброньованими дверима на ізольованій фермі неподалік Венеції тривають останні дослідження для військового спецпроекту. Це марихуана, яку невдовзі почне вирощувати італійська армія на замовлення Міністерства охорони здоров'я. Поки ж біологи намагаються винайти сорт із найбільшим вмістом психотропних речовин. Використання марихуани з лікувальною метою має суттєві переваги. Лише кілька міліграмів речовини, які можна розчинити у напої або випічці, можуть забезпечити пацієнта необхідною для позитивного ефекту дозою. Вживання канабісу із лікувальною метою в Італії легалізували торік. Однак дістати таке знеболююче не всім по кишені. Влада здебільшого імпортує зілля з Нідерландів, тож місячний курс такої терапії для лікування, приміром, розсіяного склерозу обходиться пацієнтам у 700 євро. Наша мета – зменшити вартість, принаймні удвічі. Думаю, на армійській базі ми зможемо вирощувати достатньо матеріалу для потреб італійських хворих. Йдеться про 100 кілограмів активної речовини. Для зниження ризику розкрадань цінної продукції ліки із неї виготовлятимуть тут же, на фармацевтичній фабриці у Флоренції, що випускає медикаменти для армії. Іти далі у легалізації легких наркотиків італійський уряд не планує. Вирощування марихуани вдома і її продаж, як і раніше, кримінальний злочин. Олена Руденко, новини, телеканал Інтер.